перших класів займався легкою атлетикою. Багатьма видами спорту, але мені найбільше подобається цей біг. Він закаляє дух, це дуже позитивні кардіонагрузки на серце. Ти отримуєш задоволення від бігу. Я вам скажу, що перемога – це найкраще досягнення, яке можна добитися таким трудом. За результатами даних змагань у нас буде підібрана команда для виступу з легкоатлетичного кросу на першість ФСТ «Динамо». От, і також буде сформована збірна команда головного управління з поліатлону.